Активна інформація станом на 6 ранку 24 травня щодо російського вторгнення. Розпочалася 90-доба героїчне протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Ворог здійснює інтенсивний вогневий вплив уздовж всієї лінії зіткнення та у глибині оборони наших військ у Донецькому, Слобожанському та Південно-Бузькому операційних районах. Найбільша активність бойових дій відзначається у Донецькому операційному районі, а саме неподалік Лисичанська та Сєвєродонецька. На Волинсько-Ботоблізькому напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з перекриття ділянки білорусько-українського кордону в Брестській і Гомельській областях. Зростає загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах нашої держави з території Республіки Білорусь. Агресор перемістив дивізіон ОТРК «Іскандер-М» до Брестської області на відстані до 50 кілометрів від державного кордону України. На сіверському напрямку противник продовжує проведення заходів з метою посилення прикриття українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях та недопущення перекидання наших військ на інші напрямки. Значено інженерне обладнання позицій в районах міжнародного автомобільного пункту пропуску «Погар» та населеного пункту Случовськ Брянської області. Ворог завдав авіаційного удару по позиціях наших військ в районах населеного пункту Білопілля Сумської області. На Харківському напрямку групування противника основні зусилля зосереджені на утриманні зайнятих позицій та покращенні свого тактичного положення. Зокрема, ворог проводить штурмові дії з метою закріплення на західній та північній околицях населеного пункту Тернова. На Слов'янському напрямку підрозділи ворога готуються до відновлення наступу. Агресор для підтримки наступальних дій розгорнув у південній частині міста Ізюм додаткові підрозділи ствольної артилерії. На Донецькому напрямку противник зосереджений на проведенні наступальної операції з метою оточення міста Лисичанськ та Сєвєродонецьк з подальшим виходом на адміністративні кордони Луганської області. На Лиманському напрямку не виключається форсування противником річки Сіверський Донець на ділянці Дронівка-Білогорівка. Для вогневого прикриття форсування загарбники розгорнули підрозділи реактивної та ствольної артилерії. На Сєвєродонецькому напрямку ворог за підтримки артилерії веде штурмові дії в напрямках Тошківка та Устинівка. На Бахмутському напрямку ворог покращив тактичне положення в районі населеного пункту Василівка. На Авдіївському, Курахівському та Новопавлівському напрямках ворог здійснив вогневе ураження наших підрозділів із застосуванням артилерії та авіації. На Запорізькому напрямку окупанти посилюють угрупування військ для поновлення наступальних дій у напрямку Василівка-Кам'янське, здійснюють перегрупування. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжує зосереджувати основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. На Криворізькому та Миколаївському напрямках противник не припиняє артилерійські обстріли позицій наших військ. У Чорноморській та Азовській операційних зонах обстановка суттєвих змін не зазнала. Ворог продовжує використовувати тактику терору проти українського цивільного населення на захоплених територіях. Триває погіршення соціально-економічної ситуації на півдні та сході України. Також за минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 16 атак ворога. Знищено 8 танків, 22 одиниці бойової броньованої техніки та один ворожий автомобіль. Авіаційні підрозділи повітряних сил та протиповітряної оборони сухопутних військ знищили 6 БПЛА, ворожу крилату ракету та 30 бойових броньованих машин. Віримо в Збройні сили України. Разом перемогли.